Тисячі українців щороку вирушають за кордон у пошуках кращого життя. Багато з них обирають європейські країни, де є можливості для працевлаштування та розвитку. Попри підтримку Євросоюзу, українські мігранти стикаються з численними викликами, зокрема, адаптацію до нових умов життя та інтеграцію на ринку праці. Тож, що спонукає українців обирати саме Європу і які реалії чекають на них на новому місці? Ілля Демиденко розповість детальніше. Карина живе в Німеччині вже 2 роки. За цей час вивчила мову і знайшла роботу. Більшості дають, що якщо ти вивчаєш та мову на рівень B1, ти можеш продовжити або вивчати на B2, або йти на роботу. Тобто, щоб отримати кращу роботу, звісно, краще йти ще вивчити мову на B2. Але роботи в Німеччині вдосталь. І тобто, влаштуватися на роботу, де ти будеш отримувати 2000 євро, тут немає ніякої проблеми. А Отаріс переїхав до Нідерландів спочатку повномасштабного вторгнення, тоді ще був студентом. Наразі теж має роботу. Каже, роботодавці найбільше звертають увагу на рівень знань мови та на вік. Я працюю офіціантом, і на мій вік, мені 20 років, у мене година оплачується, це 12 євро чистими, тобто нето. В принципі, за місяць я маю 1000 євро, мені цього достатньо. Згідно з даними Євростату, станом на 2023 рік в Європейському Союзі проживає понад 4 мільйони українців. Війна, економічна нестабільність та пошук кращого життя змушують наших громадян вирушати до європейських країн, де вони знаходять можливості та стабільність. Європейські ринки праці стають ключовим напрямком для українських мігрантів у цей непростий час. Такий відтік людей з країни призвів до так званого структурового безробіття в Україні, пояснює експертка з ринку праці Наталія Слинько. Однак є мігранти і всередині країни. Є ще внутрішня міграція, не тільки зовнішня, да, не тільки тих, хто поїхали, а є ще внутрішня міграція. І от вона дуже часто не дозволяє збалансувати наявність робочих місць і наявність незайнятого безробітного населення. Біженці з України зменшили в ЄС дефіцит робочої сили, каже єврокомісар з питань працевлаштування Ніколя Шмід. Він також вважає, українці зробили суттєвий внесок у європейську економіку, зокрема у сектор виробництва, будівництва, охорони здоров'я та освіти. Ми повинні докладати більше зусиль, щоб інтегрувати українців на ринок праці, щоб дати їм належні можливості працевлаштувати їх на потрібному рівні, також відповідно до їхньої кваліфікації та рівня освіти. Тож це, я вважаю, гарний шанс для них, але це також шанс для країн, які приймають. Тож на запитання, чи планують українці повертатись додому, дехто відповідає, ймовірно, ні. Якщо я повернуся в Україну, це все починати з нуля. Так, це твоя країна, це твоя мова, це твоя земля, але тобто я стільки зусиль тут витратила, що я не знаю, чи я повернуся через те, що Тоді навіщо це все було, навіщо були ці роки розлуки без моєї мами і взагалі навіщо був весь цей стрес? Просто як в гості колись після війни, так, можливо, приїду, да. Але вже на постійній основі, що там проживати, ні. Ілля Демиденко, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.